Буряк – найкорисніший овоч, дешевий, смачний, доступний цілий рік і головне – так. Він дуже корисний. Буряк не просто звичний овоч з вашого раціону, а справжній суперфуд, який варто їсти щодня. Він очищує організм. Завдяки бетаїну буряк допомагає печінці виводити токсини, а ще сприяє зниженню поганого холестерину. У ньому багато природних нітратів, які розширюють судини і покращують кровообіг. Саме тому буряк здатен знижувати артеріальний тиск. Також він стимулює перистальтику кишківника і допомагає при закрепах. Усе завдяки високому вмісту клітковини. У буряку є вітамін С, фолієва кислота, залізо і все це підтримує наш імунітет, особливо в період сезонних захворювань. А ще буряк дає енергію. Недарма буряковий сік п'ють спортсмени перед тренуванням. І все це дає нам лише один овоч. А як часто ви вживаєте буряк? Пишіть у коментарях.